Російські військові завдали ударів по акваторії та місту Очаків, також по двох населених пунктах Куцурубської громади. Поранені дві людини. Жителька Миколаєва Анна рік чекає нареченого з полону. Історію дівчини дивіться у випуску. «Укрпошта» презентувала новий поштовий набір із серії «Героїчні професії». Він присвячений українським залізничникам. Російські військові в ніч проти 1 листопада обстріляли з артилерії акваторію та місто Очаків Миколаївського району. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім на сторінці у Телеграм. 31 жовтня о 9:04 та 1 листопада о півночі армія Російської Федерації била з артилерії по акваторії та місто Очаків Очаківської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки. Травмованих та загиблих немає, повідомляє ОВА. Окрім того, 31 жовтня о 9:08, 9:12 та 19:12 російські удари зафіксували по селах Яселка та Дмитрівка Куцурубської громади. Поранені дві людини, пошкоджено житлові будинки та господарські споруди, повідомив очільник ОВА у Телеграм. Жителька села Сапетня Тамара живе біля каналізаційно-насосної станції. Показує підтоплення поряд зі своїм будинком. Каже, цій проблемі більше 10 років. Чоловік звертався, він і сам був депутатом нашої селищної ради. Ну, коштів немає, і все на цьому встановлюється. Та як машини їздять, тут воно розсікається аж сюди. Зимою воно нічого, а літом, звісно, запах і мухи. І... Жінка говорить, вже звикли, але ще раз підняти проблему вирішив хлопець її онуки Єгор, який приїздив в гості. Як я знаю, що немає очисних споруд, там, то це составляє епідемічну загрозу для Миколаєва, так як вниз по течії йде Миколаїв. А це якби фекальні відходи і тому подібне. Тому це треба вирішувати, щоб не було ніякихось епідемічних вспишок і тому подібного. Очисні споруди каналізації потрібно реконструювати, каже директор комунального підприємства «Ольшанське» Антон Карпенко. В такому стані очисні споруди були передані нам в 2011 році по акту «Розграблені, непрацюючі». Ці очисні споруди повинні приймати стоки з Ольшанського і з каналізаційно-насосних станцій села Сапетні. Але вони не працюють, не очисні споруди, не каналізаційно-насосна станція. В 2021 році Ольшанська селищна рада брала участь в державному проєкті під назвою «Чиста вода», де попередньо було схвалено реконструкцію очисних споруд, розповідає заступник голови селищної ради Ігор Вакар. Приблизною вартістю 56 мільйонів для того, щоб можна було по новітнім технологіям вже заново відновити очищення стоків, які сюди приходять. Каже, це мало бути співфінансування, за якого з місцевого бюджету мали б виділити 5-6 мільйонів гривень. Іншу частину мала б надати держава. Планово роботи по реконструкції цих очисних споруд повинні були стартувати приблизно початку другого кварталу 2020 року. Але в зв'язку з російською агресією ці роботи так і не розпочалися. Директор комунального підприємства «Ольшанське» Антон Карпенко каже, крім того, неправильно прокладені магістралі призводять до засмічення каналізації. Відтак вимушені замовляти гідродинамічну автівку для її очищення. Як тільки случається тут підпори, там, чи що, ми зразу реагуємо. Бригада виїжджає буквально в цей день або на наступний день. Прочищається, робота робиться за 2-3 часа. І ми уходимо цієї проблеми на півроку, а то й рік. Заступник голови селищної ради Ігор Вакар каже, громада нині не може самотужки профінансувати реконструкцію і потребує допомоги. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Новий поштовий набір презентували у Миколаєві біля потяга Херсон-Львів, який потрапив під російський обстріл у Херсоні 3 травня 2023 року. Провідник Євген Красов працював у вагоні, який був уражений російським снарядом. Щось залетіло, і він зайнявся, почав горіти. Саме перше, що спасав речі свої, напарника, все, що під руки попадалося. Постраждав один вагон, ми встигли розцепити його, що займання не пішло на інші вагони, що тільки постраждав один вагон в той день.
Провідник розповідає про роботу свого колективу і саме цього потяга. Ну, що допомагаємо людям з евакуації, вивозимо в безпечні місця. Ну, от, тим, що люди можуть сісти і евакуюватися з Херсону, з обстрілів і виїхати в безпечне місце з родиною, з собаками, з котами там. Учасники процедури поставили підписи та штемпелі на марках і конвертах. Керівник відділу поштових послуг Миколаївської філії Укрпошти Дмитро Маляс розповів про марку та про важливість роботи залізничників у воєнний час. За час широкомасштабної війни Укрзалізниця стала символом національної незламності. Евакуація понад 4 мільйонів людей, безперебійний вантажний пасажирський рух, пожежна та ремонтна допомога при ліквідації наслідків ракетних ударів, відновлення сполучення до деокупованих міст. Поштовий блок «Залізні люди» став другим у серії «Героїчні професії». Керівник Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков говорить, що серія буде продовжена. Поки що не можу вам сказати, що буде далі, тому що ми не хочемо видавати наші професійні секрети, але впевнений, що всі без виключення професії, які наразі в тилу або в тому числі на передовій, будуть увічнені в нашій поштовій продукції. Я в цьому особисто впевнений. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Анна та Сергій познайомились у 2011 році у спільній компанії під час святкування Дня Незалежності, розповідає дівчина. При першій зустрічі я навіть не скажу, що було багато спілкування у нас чи щось такого. Але він молодець, він дуже сильно схитрив. Поки я відволіклася, він просто свої окуляри поклав мені в сумочку. І коли наступного ранку я прокинулася, відкриваю сумочку і чиїсь окуляри. Я дізналась, чиї, він потім мені зателефонував. Спілкувались кілька місяців, та тоді, говорить дівчина, не склалось. Наші дороги тоді розійшлися через декілька місяців. Дуже різко, дуже несподівано, тому що він ще тоді говорив про те, що він мене кохає, про те, що в нього є почуття. Та я і бачила їх, тому що там очі просто горіли. А потім він різко пішов. Ось так, як різко прийшов, так і різко пішов. Пройшло 10 років. І після вже розлучення свого, я якось знайшла блокнот, в якому він сам написав своє ім'я і прізвище, щоб я його не забула. Згодом Анна та Сергій почали спілкуватися у соціальних мережах. Дізналась, що чоловік переїхав у Крим, а з початком антитерористичної операції повернувся до Миколаєва та вступив до лав Збройних сил України. Та до початку повномасштабної війни зустрітись не вийшло, розповідає Анна. Я дуже на нього злилася. Чесно, я дуже сильно на нього злилася за ту юність, да, за те, що він тоді так зробив, поїхав в Крим. Тому, напевно, я досить довго не зізнавалася собі в почуттях. Дівчина розповідає, спілкуватись часто не виходило, але будучи на бойових завданнях, Сергій завжди намагався їй повідомити, як він. Сама ж Анна на той момент перебувала за кордоном. А потім я все-таки приїхала в Україну до нього, в Запоріжжя. Він на наступний день зробив мені пропозицію. І я, звичайно, знала, що це буде. Я зробила вигляд, що я така здивована. Наприкінці грудня чоловік повинен був приїхати у відпустку. Тоді планували одружитись, говорить дівчина. Вранці 5 листопада 22-го року Сергій зателефонував Ані по відеозв'язку. Ми дуже довго говорили. І в один момент просто зв'язок обірвався. Я подумала, що хтось йому, напевно, зателефонував. В такі моменти він ілі тоді ще телефонує, чи, наприклад, пише, що він вже на місці, що потрібно там кудись їхати і все. Але він не написав. Він нічого не написав, і вечором не написав. Ще 2 дні номер Сергія з'являвся онлайн, але чоловік так і не написав, і не зателефонував, говорить Анна. 15 листопада дівчині повідомили, що Сергій загинув. Тоді я згадала моменти, коли Сергій мені раз кинув фото, де він числиться 200-м. Він сам це сфотографував. Я гадаю, він мене таким чином підготовлював. Я спитала всього хлопця, а де тіло? Він сказав, що тіло залишилось там, що вони не могли забрати.
тоді був мій наступний, моє наступне питання. Ти бачив тіло? Він сказав, ні, мене там не було. Це сказали ті, хто вийшов. І тоді мене відразу включилось, ні, він живий. Якщо ти не бачив тіла, він живий. Не повіривши у загибель Сергія, Анна, брат і мати чоловіка шукали його. Дівчина говорить, моніторила чати в телеграм-каналах, шукала військових, які були в тому бою разом із її нареченим. Коли я поговорила з людиною, яка там була, він мені сказав так. Я бачив, як він упав і покотився. Перевірив? Ні. Тільки це. 8 березня 2023 року Анна отримала офіційне сповіщення, що Сергій не загиблий, а перебуває в полоні. Я відчувала, що він живий. Я була впевнена в цьому. Навіть якби не прийшло підтвердження, я би все рівно вірила, що він живий. Я знаю, я вірю в нього. Я знаю, що він скоро повернеться. Якщо навіть не скоро, як би мені було не тяжко його чекати. Я все рівно це буду робити. Родина Сергія отримала 3 сповіщення від різних офіційних джерел про те, що Сергій дійсно в полоні, та інформацію про його ймовірне місце утримання. Він мені якось навіть написав, не те, що сказав, ну то, що говорив. У мене навіть є повідомлення від нього, що для такої любви можна вернутися з того світу. Тому я знаю, що він повернеться. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.